Шановні колеги, політикині, всі жінки, хто очолює національні парламенти, депутатки, дорогі подруги, ніколи не могла б подумати, що напередодні приходу весни звертатимусь до вас не з питань нашої єдності за права і можливості, а проситиму про допомогу. Російська Федерація розпочала широкомасштабну агресію проти моєї України. Вбивають наших громадян, руйнують наші домівки та інфраструктуру. Неймовірними зусиллями українська армія, яку підтримує власний народ, стримує озброєних до зубів окупантів. Я звертаюся до вас у цей дуже важкий час, коли на мирні українські міста, житлові будинки, садочки та лікарні скеровують російські ракети та бомби, від яких гинуть українські діти. Коли тисячі жінок та дітей змушені ночувати в підвалах, а вагітні жінки дарувати нове життя – у бомбосховищах. Жодна країна Європи з часів Другої світової війни не зазнала такої підступної, масштабної та кривавої інтервенції, якої зазнає Україна з боку Російської Федерації. Жодна країна Європи не переживала таку гуманітарну кризу, яку сьогодні ми маємо в Україні. Жодна людина не змогла б повірити у те, що ракети можна направити на столицю країни, засновниці Організації Об'єднаних Націй. Прошу вас, як жінка-політик, як мати, не мовчати. Я прошу вас об'єднатися і проявити своє жіноче лідерство, політичне жіноче лідерство та солідарність з українським народом, з матерями та жінками України. Звертаюся до вас з проханням мобілізувати можливості національних парламентів ваших країн для того, щоб зупинити Росію, щоб зупинити смерть та вбивства, зупинити ті злочини проти людяності, які вчиняються проти громадян України, жінок та дітей, за наказами воєнного політичного керівництва Російської Федерації. Російська агресія та її наслідки також загрожують і екологічній безпеці всієї Європи та світу. Російські окупаційні війська захопили Чорнобильську атомну станцію та взяли в заручники її персонал. Саме тут – у 1986 році сталася одна з найбільших технологічних екологічних катастроф в історії людства. Наслідки радіоактивного забруднення відчули на собі мільйони мешканців багатьох країн Європи – України, Білорусі, Росії, Литви, Латвії, Польщі, Норвегії, Австрії, Великої Британії, Німеччини, Нідерландів, Бельгії та Швеції. Через серйозну загрозу, яку створили Збройні сили Російської Федерації, Чорнобильська катастрофа – може повторитися знову. Вибух ракети на станцію забере життя вже не тільки українців, але й мільйонів європейців і їхніх дітей. А всього в Україні 4 атомних станції з 15 енергоблоками. І допустити напад на таку країну – це крах усієї системи міжнародної безпеки. Саме тому я закликаю вас зробити все від вас можливе на рівні своїх парламентів, щоб закрити небо над Україною, запровадити безпілотну зону. Тільки так можна врятувати сотні тисяч життів. Ваша ж бездіяльність може стати мовчазним співучасником військового злочину проти українців. Лише Україна в рамках своїх міжнародних зобов'язань, яких завжди чітко дотримувалась, може гарантувати безпеку об'єкту укриття Чорнобиля і захистити Європу від нової ядерної катастрофи. Переконана, що після перемоги добра над злом, встановлення миру, ми всі разом знову відкриємо над Україною, Європою і всім цивілізованим світом чисте і мирне небо.